Добрий вечір, малята, любі хлопчики, дівчата. Приємно, що ви знову завітали до нас. Привіт, малята! Здоровенькі були малята. До речі, Віко, Юлю, а ви знаєте, що я вам сьогодні приготував, га? Кицику, так інтригуюче говориш, щось цікавеньке, це точно. Цікаву, про цікаву казочку, ось що. О, чудово. І давно просто, на неї чекала. Не просто казочку, так, а казочку про котика. О. Ух ти, я таку не чула. О, то я а вам розкажу. Розповідай. Я розкажу. Називається вона «Цап та баран». Отже, слухайте. Жили собі, були собі цап та баран. І жили вони дружньо-придружньо. Разом їли, разом пили і разом спадки лягали. А лише знаєте, кого вони ображали? Кого? Котика Мурлику. Били його, били, обзивали його. А знаєте чому? Ну тому, що він був трішки шкодливий. От одного разу вони йдуть, а насустріч їм котик біжить. Вони кажуть: «Добрий день, котику, ти куди біжиш?» А я, каже, тікаю від бабусі, тому що злизав я всю її сметанку, а до неї зять приїжджає в гості. Немає чим його пригощати. Хоче вона, знаєте, що зробити, хоче зарізати цапа та барана і пригостити свого зятя шашликами. О! О, Боже, і що ж їм тепер робити? Ну, що ж робити, що ж робити? Тікати треба, га? Вони кажуть: «Ой-ой-ой, що ж ти наробив? Зараз ми тебе поб'ємо!» «Ой, краще не бийте мене, краще давайте тікати разом, бо буде нам від бабусі, ой, буде, га?» «Ну, добре, добре, не будемо тебе бити, побігли вони разом втрьох. Біжать-біжать, а тут вже і ніч настала. Ой, розпалили вони багатечко, та й полягали відпочивати. Коли дивляться, а назустріч їм ведмедик іде. «Добрий вечір, ведмедику, а куди це ти йдеш?» – каже кіт Мурлика. «А я йду до лисички, хай вона мене трішки підлічить, бо я тут ніжку поранив, ніжка в мене болить». Каже котик: «Ну то сідай з нами, відпочинеш, переночуєш, а потім і далі підеш». Ну добре, залишився з ними ведмедик. Полягали вони спадки, ведмедик заліз на сіно, а котик ліг біля сіна, а цап та баран лягли біля вогнища. І тільки вони заснули, коли хоп, ідуть зграя вовків. 7 сірих і 1 білий. Уявляєте? І що ж їм тепер робити? Котик то, можливо, і тече, ведмедик ще врятується. А цап та баран? А котика так вони не з'їдять. А от цапа барана, як тільки запримітили, зразу в них слинка потекла. Кажуть: «Оце ми сьогодні повечеряємо добре». Ну, добре, каже котик, вечеряйте. Але розпочніть свою вечерю із найбільшого барана, який спить на сіні отам. Хочете? Вони кажуть: «Ну, звичайно, звичайно, хочемо. Він же такий великий, такий, мабуть, смачний-присмачний». А він їх перехитрив, цей котик. Скажи. Котики ж такі розумні, а? Ви що, не знали, а? Тільки вовки підійшли до сіна, а там же спить ведмідь. Правильно, а не баран. Так. Ведмідь як встав, як порозкидав тих вовків, тільки їх і бачили. Бачили, як перехитрував, а? Перехитрував котик усіх. Молодець він такий. І бач, не даремно цап та баран пробачили його трішки такі якісь шкідництва, і він їх врятував після цього. Пощастило, так, пощастило їм з котиком, а? Вночі ж нічого не видно, то вовки й перепутали. Перепутали. Ведмедя з бараном. А котик був дуже розумний, прирозумний. Мяу. У всі котики такі, правда? Так, кицику. Аби тільки не таким хвальком був. А я пропоную вам і нашим маленьким телеглядачам переглянути і один чудовий мультик. Тож дивимось, друзі. Так, давайте вже скоріше дивитись. Дивимось. Мяу. Щоб мої очі вас не бачили, чорти рогаті, а щоб вас вовки з'їли, а щоб вам, да бодай вам, да нехай вам, тьфу! Здохну, а нікуди звідси не піду. Не будь такий впертий, як вигнали, то вже вигнали. А що, пішли? Не пропадемо. А вже ж.
Знову куліш без м'яса. Тьху! А добре було б щось уполювати. Нема у вас страху Божого. У пісну п'ятницю. Та в нас вже цілий тиждень пісни, як у ченців. Хоч би кістку. Поворожи, як нам м'ясо здобути? Ай, ну гаразд. Як для громади. Голова без вовка. Іди ти, бо ти сміливий. Ага, а ти дужий. Беремо, знадобиться. Комахи нічого нема. А це теж м'ясо. Здорово, хлопці. І вам, дядечки, будьте здорові. Приставайте до нашої компанії, бо ми кашу варимо, та тільки без м'яса. Ви це, хлопці, не думайте, ми на м'ясо ситі. Вон у барана ще й залишилося. Подай оту вовчу голову. Ось. Та не цю більшу. Цю. Та не цю ще більшу. На. Каша загусла. Піду за водою, аби не пригоріла. Ей, вражий син, пішов і не вертай. Візьму ломаку і прижену його, як собаку. Піду пошукаю. Чекаймо! Ще чого? Бачив, як мене налякалися. Тож не чиста сила. Та декому я їх знаю. Люди кажуть, їх з села вигнали, бо ні на що не здатні. А вовчі голови? Я ж кажу, не чисто. Свят, свят, свят. Як не ми їх, то вони нас. З'їмо їх і годі. Гріх скоромного не можна. Цитьте, куме, бо покусаю. А лезо, лезо де? Тутечки, за халявою. Ну, ходімо, тільки тихесенько.
поворожий, а? Падай, даю наші лапи. Ой, який цікавий мультик, нічого не скажеш. І мені також сподобався. Мяу! Так, друзі, дійсно чудовий мультик. О, а наша черевна скринька хоче щось сказати. О, і справді, давай. Справді. Поглянемо. Що ж там? Намудрувала вона вже щось. Старий друг краще двох нових. О, що правда, то правда. Це стосується нашої казочки, яку ти, кицику, нам так люб'язно розповів. Бо й дійсно, котик хоч і був таким трішки бешкетником, але все-таки допоміг цапу та барану і виручив їх. І дійсно варто цінувати і берегти своїх старих друзів. Тому що нові, ти ще не знаєш, вони не перевірені часом, чи допоможуть, чи виручать у біді. А от старий друг ніколи тебе не підведе. Ну що ж, мої любі, а нам час уже і відпочивати. На добраніч, друзі! Солодких та казкових вам снів! На добраніч, малята! Хороших вам снів! Бувайте, малята! Мяу!